Цього року 43 дитсадки та 41 школа мають отримати утеплені фасади, вікна, двері, деінде покрівлю. Зараз роботи закінчують у 8-й школі. В результаті очікують 41% економії споживання енергоресурсів, каже директорка департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міської ради. Тут проводиться комплексна термомодернізація, а саме утеплення фасаду будівлі школи, заміна вікон на енергоощадні, заміна дверей вхідних на енергоощадні. Також частково тут утеплена покрівля, де це було необхідно, і встановлено індивідуальний тепловий пункт. Це останній з об'єктів першого етапу, а в списку на другий є і медичні заклади. Вже зараз підписаний договір з Європейським банком на суму 25 мільйонів євро. І ми отримали також в рамках цього проєкту ще один грант від фонду Східноєвропейського партнерства з питань екології та енергоефективності на 5,5 мільйонів євро. І вже визначені експертами Європейського банку наступні 98 об'єктів, на яких будуть впроваджені також енергоефективні заходи. Це не лише вже заклади освіти, а й 4 заклади охорони здоров'я. На другому етапі в нас буде 66 дитячих садочків, 28 шкіл і 4 медичних заклади. У школі модернізацію схвалюють. Раніше навіть в опалювальний сезон учні сиділи у класах у верхньому одязі, пояснює керівниця закладу. Щороку під час опалювального сезону, особливо взимку, у нас були проблеми з забезпеченням комфортних температурних умов для навчання учнів і роботи педагогічних працівників. І навіть за наявності достатньої температури на вході, тепло, яке повинно бути в приміщенні, виходило крізь дерев'яні старі шибки. Утеплення будівель за програмою ЄБРР відбувається за типовими проектами. І це є мінусом у випадку з історичною забудівлею міста. Поза торік у такий спосіб повністю замінили вигляд гімназії номер 12. Будівлі архітектора Скоробагатова 111 років. Вона є цінним екземпляром історичної забудови. Управління з питань культурної спадщини в такому випадку безсиле. Але цей випадок викликав гучний резонанс. Юлія Павлюк коментувати його наразі не готова, тож ми направили запит до міської ради і чекатимемо на відповідь від чиновників. Іван Мануйло, Тарас Іванов, новини 9 каналу.